Вже хочеться святкувати перемогу, а мусимо хоронити ще наших бійців. Панахиду за двома воїнами відправили у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Попрощатися з 45-річним Олександром Польщиним прийшли близькі та рідні. Він загинув у Кренках на Херсонщині, розповідає про свого брата військовослужбовець Руслан. Додає, брат служив у морській піхоті на посаді командира відділення. Всі знають, що там дуже складно, а там набагато складніше, ніж говорять. Вони тримались там до останнього. Проблема була в тому, що якраз йшов оцей мобілізаційний процес весь. От. І була пауза, відповідно, на заміну не було нікого для них. І вони були вимушені довгий час з лютого місяця обороняти цей район. В районі 20-х чисел травня був серйозний удар по їхнім позиціям. 21-го він загинув. Олександр розповідає, брат строкову службу проходив у протиповітряних військах. Залишився на сверхсрочно. І йому пропонували офіцерську кар'єру, щоб він відучився, закінчив київське училище. Йшов шляхом, у нас вся сім'я військові. І батько, і мати навіть служила. Через деякий час він вирішив, що треба розбудовувати Україну якимось, може, іншим чином. Знайшов себе, у нього була постійна робота в Нідерландах. На початку 2024 року Олександр повернувся за кордону, каже Руслан, і добровольцем став на захист України. У нього залишилися батьки, дружина, донька та два сини. У старшого, додає брат, день похорону співпав з його випускним. Тридцятидев'ятирічний Роман Самолюк пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення, говорить його знайома Катерина Коваль. Це був друг наш, він дружив з моїм чоловіком, приходив до нас дуже часто, допомагав нам всьому, дуже добра, чуйна людина був. Твоєї сім'ї, каже, не мав. Не був одружений, дітей не було, дуже мріяв. Він казав, що колись, як він прийде з війни, щоб я йому знайшла дружину. Діток дуже хотів мати, дуже любив свою племінницю. Загинув Роман Самолюк у Пісках на Донеччині ще у серпні 2022 року, розповідає його знайома Оксана Шипко. Воїн служив окремій бригаді тероборони. Жінка каже, аби ідентифікувати тіло воїна, родичі здавали ДНК-тест. Сестра його шукала, родичі шукали. Вона завжди, вона цей весь час не втрачала надії, вона кругом зверталася в різні фонди, і до волонтерів, і кругом вона зверталася. І отак своєю наполегливістю вона і знайшла його. 6 місяців назад вони точно ще раз вже знали, що здавали ще раз ДНК-експертизу, і вже от підтвердилося, що це дійсно він був. Обох воїнів поховали на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.